Мета проєкту – показати, відходи – це ресурс, з якого можна і потрібно отримувати прибуток. Всеукраїнський проєкт School Recycling World у Миколаєві відбувається 5-й рік поспіль. Миколаїв – перше місто, у якому всі школи сортують сміття, говорить засновниця молодіжного руху Юлія Мархель. Крім цього, ми будемо сьогодні вчити і рекомендувати робити тренінги в школах і для батьків, і для дорослих, і для викладачів, і для учнів. Ось, тож, і саме таке актуальне про те, що говорить світ, сортування сортуванням, а нам час стати відповідальними споживачами і поговорити про нуль відходів. Тобто, як зробити так, щоб ми мали найменший відсоток негативного впливу на навколишнє середовище. Учениця 10 класу 4-ї гімназії Анастасія Березгунова каже, в її школі сортувати сміття вміють. У нас вже декілька років, тобто 4, сортує сміття. Є 4 баки. Це тетрапак, бак для пластику, бак для паперу, бак для залишкових відходів, тобто 4 баки. І ці баки дуже допомагають нашій школі, бо раніше все було навпаки. Все викидалося в один смітник і все вивозилось саме так, на одне сміттєзвалище. А так вже становиться набагато краще. Під час тренінгу школярі пропонували свої ідеї для заохочення більшої кількості людей до сортування сміття. Людей в екології нужно начинать еще даже с детей. Детям можно показывать в игровой форме, как в домашних условиях переработать ту же самую бумагу, те же самые упаковки из-под сока. В интернете есть игры, есть обучальные видео, как разрывают бумагу использованную, пакеты из-под соков и так далее. Замачивают в воде и делают как бы еще одну, дают вторую жизнь бумаге. Детям это интересно. Идея для 1-4 классов для деток. Они у нас сидят за столами. На каждом столе лежит карточка с фотомусором. И все дети сортируют с баками. И все дети сортируют различный мусор по определенным бакам. Педагогиня-організаторка Миколаївського муніципального колегіуму Олександра Жевнер каже, в їхньому закладі створені екопатрулі. А у 2017 році учні колегіуму виграли в екошколі. В екопатрулі беруть активну участь саме діти з 5 по 11 клас, але сортується сміття у колегіумі і на старшому, і на молодшому корпусі, адже стоять сортувальні баки та діти розуміють, куди і що треба викидати. Учениця 11 класу 4-ї гімназії Ганна Місюра каже, долучилась до проєкту, щоб навчитись правильно сортувати сміття. На мою думку, цей проєкт допоможе нам і нам, і іншим людям навчитися бути більш відповідальними за свої вчинки і за те, як ми відносимося до навколишнього середовища. Після сортування сміття передають на переробку, де з нього виготовляють вторинну сировину. А процент від її продажу йде на потреби шкіл, які постачають ресурси, розповіла Юлія Мархель. Марина Маліна, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.